accord de sécurité de підписання договору про співпрацю у сфері безпеки між Україною та Французькою Республікою. Договір підписують з української сторони його високоповажність Володимир Зеленський, президент України, з французької сторони його високоповажність Еммануель Макрон, президент Французької Республіки. Після цієї церемонії підписання відбудеться прес-конференція. Окей. Bien, monsieur le président. Шановний пане президенте, дорогі Володимире, панове міністре, панове посли, пані та панове. Я дуже щасливий, дорогий Володимире, знов тебе вітати в Парижі. Це вже третій раз від початку агресії, російської агресії проти твоєї країни. І я не забуваю саме перший візит в ці стіни, коли ти був ще кандидатом і приїжджав між двома турами. І це була наша перша зустріч. І сьогодні в твоїй особі насамперед я хотів передати всьому українському народу наше захоплення і нашу рішучість продовжувати підтримку Україні, довгострокову підтримку. Ця підтримка буде такою ж сильною, як і на початку конфлікту, і вона буде лише посилюватись. Саме в цьому дусі ми підписали угоду про співпрацю у сфері безпеки. Вона конкретизує зобов'язання, які ми взяли з країнами Великої Сімки на Вільнюському саміті НАТО у липні минулого року. І також наша підтримка не тільки довгострокова, але вона також має колективний вимір, оскільки Великобританія вже підписала, Німеччина також підписала подібну угоду, і саме за цим шляхом йдуть всі країни Сімки і потім 25 інших країн. У той час, як за кілька днів розпочнеться вже третій рік війни, яку розпочала лише Росія, я ніколи не забуду наш з тобою розмову того доленосного страшного дня 24 лютого. І хочу також подумки згадати всіх українців, всіх, кого ця війна відірвала від їхніх домівок і від їх родин, від українців, які виборюють на фронті, в Авдіївці та на інших ділянках фронту. І, власне, сьогодні українці борються не лише за свою свободу, але за цінності Європи і за наші цінності. Ми сповнені рішучості, дорогий Володимире, стояти пліч-опліч з Україною, щоб Росія програла цю агресивну війну. Фактично, Росія вже її програла завдяки героїчному опору українців, завдяки підйому почуття єдності, яку спровокувала ця справедлива боротьба. Два роки тому Путін казав, що буде спецоперація, яка повинна була закінчитись за кілька днів. А насправді вони зараз несуть колосальні втрати і застряли на всьому фронті. Це все підважило майбутнє Росії, оскільки дуже багато росіян виїхали в Бельград, Тбілісі, Стамбул, полишили країну. Росія, для неї краще фінансувати цю непотрібну, несправедливу, жорстоку війну, аніж фінансувати базовий рівень послуг для власного населення. І
Вже з 90-х років Росія в різних форматах міжнародних, вона втратила своє місце і довіру до себе на міжнародній арені. Росія втратила, тому що її більше не запрошують, а в той час, як Україна зайняла своє місце, скоро буде членом ЄС, а також НАТО, на що я сподіваюся. І, власне, це дуже рішучі факти, зокрема, які підштовхнули Швецію і Фінляндію вступити до НАТО і зробити з Балтійського моря, де Альянс має домінуюче місце. І вона програла, тому що вона знову засилає в ГУЛАГ вільнодумців і смертельним вироком. І сьогодні я хочу поминути пам'ять Навального, я співчуття його родині, його дружині, і, звичайно, його шлях нагадує Солженіцина. Так, смерть пана Навального засвідчує слабкість Кремля. Він боїться будь-якого опонента. Факти говорять за себе, але варто все одно нагадувати, що в цій війні є жертва України і є агресор – Росія. І хоч ця агресія була націлена головне на Україну, її жертвами стали вже міжнародне право, стабільність у світі і також в зв'язку з цією нестабільністю ціни на базові продукти. Росія, не дивлячись на всі ці повороти, вона, так би мовити, засліплена своєю гонкою вперед. І за останні місяці вона стала діяти все більш агресивно в різних аспектах, і не лише щодо України, а проти всіх нас. Сьогодні це відкривається нова фаза. Путінська Росія стала методичним актором дестабілізації у світі, яка постійно погрожує в своєму середовищі і постійно погрожує нашим інтересам. Росія – імперіалістична потуга, яка, по-перше, заперечує підстав право України як держави робити свій власний вибір і право на існування. І фактично, що Росія прагне встановити – це право сили. А те, що захищає Україна – це саме дотримання основоположних принципів міжнародного права. Росія останні роки ствердила себе як держава ревізіоніст, яка зневажає інших, і вона не лише захопила країни Грузія та Україна, яким є про що, так би мовити, хвилюватися, але також інші країни повинні непокоїтись, тому що кремлівський режим, в якому кілька людей все вирішують, вони вирішили за всю націю, за весь народ повністю змінити покликання. І сьогодні Росія заперечує всі свої попередні зобов'язання, зокрема, зобов'язання, які були взяті в Алматі в 91-му році, і це безпосередня загроза для всієї Центральної Азії і для Кавказу. І кожен сьогодні має право завдатись питанням, до якого нового усіченого і сфальсифікованого фрагменту історії Росія повернеться, щоб виправдовувати свої подальші агресори, і яка нова країна стане її жертвою. І Росія все більш відкрито заявляє своє бажання втручатися в наші вибори, і я вже сам став жертвою прямих атак і навіть мав певне пояснення щодо цих атак з Владимиром Путіним. Всі ці маневри дезінформації, дестабілізації, кібератаки, які акумулюються в усіх напрямках, стають все більш систематичними, стверджують, що Росія вже перейшла грань щодо всіх європейських демократій, особливо за останні тижні і місяці. І саме тому з Німеччиною і з Польщею ми вже відкрито оголосили про ці атаки. І ми бачимо, що це заняття такої жорсткої позиції, ми розглядаємо це як агресію проти нас.
Росія також поширює зони конфронтації і дестабілізації на африканському континенті, також на Близькому Сході. І все більше і більше питань виникає. І ті непокоєння, які були висловлені в останні дні про можливі розгортання ядерних сил у космосі, лише погіршує картину. Якщо підтвердиться ця інформація, то це настільки новий елемент, що треба нам всім вимагати від Росії пояснення. І міжнародні інституції повинні на це зреагувати належним чином. Всі останні роки Росія з цих питань проводила певну політику континуїтету, імперіалізм, ревізіонізм, дестабілізація наших демократій, інтенсифікація агресії. І те, що тепер вона перейшла певні грані, сьогодні ми повинні визнати, ця нова позиція Росії вимагає від нас колективної реакції, чіткого меседжу від Європи, що ми не допустимо так далі себе вести Росію, але також сигнал від всієї міжнародної спільноти, тому що це стосується стабільності всієї планети і всіх країн, які мають пряму дипломатичну відповідальність. При цьому будьмо відвертими, Франція не в війні проти Росії, ні проти російського народу, не веде такої війни. Але ми навіть все зробили для того, щоб перешкодити цю війну, все можливе. Але при цьому тепер ми налаштовані рішуче, щоб Росія програла в цій агресивній війні. І якщо Росія розраховує на те, що ми втомимося, вона помиляється. Дорогий Володимир, я хочу тобі запевнити, що Франція готова на довготривалу довгострокову підтримку України. Саме в цьому дусі ми з тобою підписали угоду з терміном на 10 років і буде чинною, доки Україна не вступить до НАТО. В рамках цієї угоди Франція ангажується внести 6 мільярдів євро додатково на військові потреби на період 2022-2024 року. Ця допомога повинна допомогти Україні посилити свою оборонну спроможність і захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Франція хоче продовжити підтримку України в плані постачання військової техніки, в плані кооперації наших оборонних промисловостей, в плані навчання, розвідки, допомоги цивільному сектору. Ми готові посилити і нашу оборонно-промислову базу, і технологічну базу на користь європейської оборони. Це з нашого боку. Ми готові і сповнені рішучості робити більше, порушуючи певні звички і навіть певний комфорт визначеності. Франція сьогодні готова, і Європейський Союз також, адаптуватися до нового контексту. Ми готові піти на більш зусиль для переозброєння і в плані доктрини, і в плані засобів. Не помиляємося, це буде новий тест для Європейського Союзу. Вихід, який буде в цій війні між Україною і Росією, буде рішучим для наших інтересів, для наших визначальним, для наших цінностей, для нашої безпеки і для нашої моделі суспільства. Починаючи від саміту Версальського в березні 22-го року, на який французьке головування скликало всі країни-члени ЄС, ми показали нашу здатність стверджувати нову парадигму і змінювати парадигму. Ми маємо достатньо енергії і ресурсів для того, щоб продовжувати трансформуватися, і саме тому я хочу тут підтвердити свою підтримку ідеї прем'єр-міністра Естонії Кайо Калас зробити запозичення на ринках під євро в бондах під допомогу Україні для того, щоб мобілізувати нашу промислову базу. Так, Європа повинна ще більше інвестувати у довгостроковій перспективі. Ось це, що я хотів сьогодні заявити, дорогий Володимире, що ми сповнені рішучості підтримувати вас до кінця. Ми будемо опліч, і ми переконані, що
Діючи спільно, ми захищаємо не лише Україну, а те, що нас об'єднує на цьому континенті, наші цінності. Франція буде поруч з вами сьогодні і завтра. І ще раз дуже вдячний вам, що ви приїхали до Парижу. Запевняю у нашій підтримці сьогодні, завтра і скільки потрібно. Дуже дякую. Хочу подякувати тобі, Еммануеле. Я почекаю, хоча у нас було дійсно стільки зустрічей, що я впевнений, що ти мене розумієш навіть українською. У нас дійсно було багато важливих зустрічей. Три найважливіші, тому що вони були в час цього виклику, цієї трагедії. Окупація Росії наших, ти правильно сказав, цінності наших людей і територій. Я хочу сказати, що всі ці зустрічі, вони були потужні, важливі, але сьогодні ця зустріч, вона особлива. Дух цієї зустрічі, він найпотужніший за всі наші зустрічі. І я хочу подякувати тобі за те, що ти так глибоко в питанні того, що в Україні, яка це війна, яка це страшна, кривава трагедія. І за те, що ти і твоя команда працює як, ну, один потужний організм заради дійсно цілісності Європи. Це дуже відчувається. Я дякую тобі за цю зустріч, за наші домовленості. Шановні присутні, шановні журналісти, пані та панове, наша робота, наші дійсно домовленості, вони завжди надихають. Україна і Франція вміють разом додавати сили. Сили і нашому захисту, і сили нашим народам, і всій Європі. Всій нашій Європі. Нами підготовлена, підписана амбітна, дуже предметна безпекова угода. І не про всі її деталі ми можемо сьогодні відкрито говорити. Але це те, що дійсно стверджує у цій війні, яку Путін розв'язав проти України, розв'язав проти людей. Просто проти живих людей і проти всієї Європи точно немає майбутнього. Майбутнє є у наших народів, у нашої спільної безпеки, у справедливому миру, на який всі ми в Європі однаково заслуговуємо. Перше, наша оборонна співпраця ставатиме тільки більшою. Ти про це сказав. 3 мільярди євро на цей рік – це значний результат. Я хочу тобі особисто подякувати за це. Друге, Франція абсолютно чітко та принципово підтримує повноправне членство в майбутньому України в НАТО. І я хочу тобі, Еммануелі, особисто подякувати сьогодні за надзвичайно вагому підтримку України на шляху до Європейського Союзу. Політичне рішення про початок переговорів щодо вступу стало можливим в тому числі твоєму лідерству. Третє, санкції проти Росії за цю війну, а також відповідальність політичного керівництва Російської Федерації, усіх воєнних злочинців – це безумовні пріоритети. Плюс ми виводимо на новий рівень співпрацю у галузях інформаційної та кібербезпеки, розвідки та контррозвідки, захисту критичної інфраструктури і протидії організованій злочинності. Кожен з таких елементів про стійкість наших держав у захисті людських життів. Звичайно, сьогодні ми вже говорили і ще будемо говорити про поле бою в Україні, про потреби наших воїнів, наші перспективи, наші можливості. Ми регулярно і дуже змістовно обмінюємось поглядами на хід війни. І я вдячний Франції та пану президенту за всю ту надзвичайно влучну та сильну військову допомогу, яку ми отримуємо. Сьогодні ще один такий важливий оборонний пакет. І саме такий, який і потрібен. Снаряди для артилерії, гармати, ефективні системи «Цезар», додаткове посилення ППО. Це абсолютно гідна відповідь на спроби Путіна збільшити тиск на наші позиції. Скориставшись проблемами у постачанні від деяких партнерів, Франція дійсно нам допомагає. Я дякую тобі.
Ціную також і вже розпочату співпрацю щодо оборонного виробництва, включно з локалізацією та спільним виробництвом зброї та передачею Францією і українській виробничій стороні деяких інноваційних технологій. Зокрема, сьогодні детально обговорили спільне виробництво дронів та РЕБ. Це надзвичайно вагомо, і кожне з таких наших досягнень працюватиме заради спільного блага народів наших країн. Ще одне, про що обов'язково варто сказати. Чому? Тому що це абсолютно принципова річ. Ми зустрічаємося щодень, коли стало відомо про ще одне скоєне Путіним політичне вбивство. Путін взагалі став вже одним із найбільш кривавих диктаторів у європейській історії, але, на жаль, його шлях ще не закінчено. Ми будемо працювати з усіма у світі, хто має змогу притягти його до справедливої відповідальності. Я закликаю кожного лідера світу зараз не мовчати і не залишатись осторонь. І тих, хто у владі, і тих, хто в опозиції, вбивця має бути покараний. І ми маємо працювати разом усі в світі, хто цінує саме життя, щоб досягти цих абсолютно конкретних і справедливих результатів. Дякую, Мануелі, дуже дякую за запрошення. Я хочу подякувати людям Франції за вашу підтримку. Безумовно, ви багато чого зробили для наших людей, для наших переселенців. Я вдячний за цю підтримку. Слава Україні! Бонсуар, добрий вечір. Я маю питання до обох президентів «Укрінформ». Сьогодні у нас плідний день для України. Трохи раніше була підписана подібна угода з Німеччиною. Тож мене цікавить, що відрізняє цю угоду від подібної угоди з Німеччиною і ще раніше з Великою Британією. Що такого особливого запропонувала Франція Україні, чого немає в угодах з іншими партнерами, окрім, звичайно, Цезарів? У нас поки що не так багато таких угод. І кожного з них дійсно по-своєму посилює Україну. Посилює воїнів, посилює наше цивільне населення. Я думаю, щоб порівняти ці угоди, дуже складно у кожній з цих трьох країн, реальних лідерів безпеки у світі і лідерів захисті для України, в кожній є свої пріоритети, є деталі. Я думаю, що ви можете ознайомитися з цими, тому що це відкриті абсолютно документи. Для нас це важливо, щоб люди бачили, народи наших країн це бачили. І дуже важливо, щоб це бачила агресивна ворожа Росія, щоб вона бачила, що Україна не наодинці, і що дійсно країни, потужні країни світу з потужною економікою, із реальними життєвими цінностями, що вони не залишають Україну, яка економічно ще не така потужна, як ці поважні держави, але яка дуже сильно бореться за нашу свободу і за цінності цих країн. Ви можете порівняти, побачити пріоритети, ну там є багато про що говорити і багато чому дійсно бути вдячним. D'un mot, je souscris parfaitement à ce qu'a dit le Président. D'abord, ces accords successifs et ceux qui viendront, comme je le disais tout à l'heure, se complètent. Et c'est dans cette complémentarité qu'il y a l'utilité pour l'Ukraine. Ensuite, ces accords, nous les avons voulus au sommet de Vilnius pour dire qu'il y a maintenant un chemin vers l'OTAN, mais on ne peut pas, en quelque sorte, laisser un vide. Et donc ces accords ont pour vocation de donner une visibilité sur l'engagement militaire, avec des chiffres, mais derrière aussi le détail de capacité. Et vous l'avez dit, que ce soit des canons, des obus, des missiles, de la formation, des formations, d'autres actions dans tout le spectre, qui sont utiles aux besoins qui ont été exprimés par l'Ukraine et ses armées. Puis enfin, c'est surtout que nous avons appris de l'histoire. L'Ukraine... par le passé, avait eu des accords.
mais ils étaient trop vagues. Ils étaient en quelque sorte insuffisamment engageants. Україна підписувала вже договори. Раніше. Але тепер, на сьогоднішній день, це угоди, які конкретні і відрізняються від угод, які Україна підписувала в минулому. І ми на конкретні, даємо конкретні зобов'язання, беремо на себе, для того, щоб Україна могла забрати свої території. Добрий день, Валерія Лього, Франс Прес. Я хочу повернутися до питання смерті опозиціонера Навального. Який, хочу запитати вас вдвох, який у вас меседж для України, для Європи, для Заходу? Чи це є знак того, що Путін має безмежну владу і що він відповідальний в цій смерті? І питання до пана президента Макрона, що зараз ми хвилюємося, що деякі країни європейські бояться, що Путін може захопити і їхні країни. Чи це реально? Смерть Олексія Навального, про яку ми дізналися сьогодні, нас всіх вразила. І вона нам нагадує трагічною такою своєї трагічності, і вона каже нам про те, що режим Путіна стає все більш жорстким, і ми бачимо його ставлення не тільки до опозиціонерів, але й до асоціацій, до фундацій, як меморіал, наприклад, про який, я думаю, які останні роки, навіть в найтяжчі роки могли працювати. І я хочу звернутися і надати свої, виразити свої співчуття родині Навального. Так, Росія війшла у нову фазу, і ми маємо бути чітко це усвідомлювати. Це фаза агресії щодо агресії країн Євросоюзу. Це і кібератаки, деякі речі стали більш жорсткими, і також Росія більш безнаказано себе поводить всередині своєї країни. Так, вони вбивають опозиціонерів, і вони забороняють кандидатів, усовують кандидатів на крісло президента. Ми, звісно ж, співчуваємо, і ці трагічні події тільки покріпшать нашу позицію. І я думаю про всіх тих, хто сьогодні під ризиком знаходиться. Я думаю про Володимира Карамурзу, стан здоров'я якого дуже послабшив після намагання отруєння. Він був заарештований в квітні 23-го року. І також думаю про інших опозиціонерів, які були заключені за їхню позицію. Наприклад, як Олег Орлов, якому погроджує 23 роки ув'язнення, який критикував війну в Україні. Зараз дуже маленька кількість кандидатів на президентське крісло в Кремлі, і воно підтверджують саме от ту природу кремлівського режиму, про яку я говорив. Зараз декілька європейських лідерів вже сказали, говорили про те, що є можливість російської агресії проти них. Я не хочу хвилювати або розкручувати якісь сценарії, це ніколи не було моїм підходом. Але режим, кремлівський режим, 2 роки тому напав на Україну, країну, яка знаходиться в Європі. І він інтенсифікував проти агресії проти нашої країни на кіберплані і на інформаційному плані. Це дуже чітко.
Так, це точно, нам ми повинні на європейському рівні прокинутися, і в цьому є сенс моїх слів. Якщо ми бачимо якісь речі, якісь нові фази, які переростають, розвиваються, ми маємо також перейти до роздумів, нових роздумів стратегічних і операційних. Це те, що, чого бажає Франція. Дякую за запитання. Сьогоднішні події говорять про те, що Путін вбивця. Це не якась риторика, і це не якийсь там сигнал. Абсолютно зрозуміло, що він вбивця, і немає в цьому більш ніяких секретів. Це констатація факта. Сигнал абсолютно зрозумілий, який можна передати лідерам, що ми бачимо з вами, що вбивця йде на вибори, а люди, які будуть за нього голосувати, повинні чітко розуміти, що вони голосують за вбивцю і будуть обирати собі президента-вбивцю. А люди, які мають сьогодні економічні стосунки з цією людиною, повинні знати, що вони заробляють, незважаючи на рівень лідерства, вони заробляють конкретно криваві гроші, тому що вони мають контракти з вбивцями. А люди, які будуть після виборів, ті лідери, які будуть вітати з обранням президента, повинні знати, що вони легітимізували вбивцю. Ось і все. Ось такий сигнал, дуже простий всім. Хоча мені здається, що це не сигнал, а констатація реальності. Добрий день, Ніна Коломієць, телеканал «Інтер». Бонжур, Ніна. У мене питання до пана президента Макрона. Раніше ви анонсували свій візит до України у лютому. Тож, коли вас чекати в гості у Києві? Я приїду до середини березня і буду поруч, пліч-опліч з українським президентом. Ви можете чекати мене найближчі тижні, це точно. On voit donc ces accords bilatéraux de sécurité signés en Allemagne, en France bien sûr, par le Royaume-Uni aussi il y a quelques semaines, se multiplier, de nouvelles livraisons d'armes. Je voulais juste savoir, M. Zelensky, et c'est aussi une question pour M. Macron, est-ce que les Européens ne vont-ils pas devoir faire plus encore dans les prochains mois, notamment si le blocage persiste au Congrès américain sur les aides militaires américaines? Est-ce que vous attendez encore davantage de la France, de l'Allemagne? Est-ce que la France et l'Allemagne, la France notamment, seraient prêts à le faire? Et aussi dans l'hypothèse d'une victoire de M. Trump aux élections présidentielles américaines d'ici à la fin de l'année. Et puis peut-être une question connexe. На гіпотезу виграшу Трампа. Si il y a un accord de sécurité bilatéral. І пане Зеленський, отже, питання було в тому, що Франція і Німеччина також підписують ці договори двосторонні. Щодо цього питання, ми хочемо показати через ці різні угоди, дати видимість про нашу взаємодопомогу двосторонню, військову, плюс до того, що робиться на військовому, гуманітарному плані, цивільному плані. Це такий спосіб дати більш видимості. І ці угоди, вони доповнюються на європейському рівні. Там є вже 50 мільярдів євро донатів і позики, до яких ми додаємо гроші. Це дає більш видимості і підтримки. І я сказав, що ми маємо адаптувати ці зусилля до інтенсивності і до строків. Сьогодні ми можемо тільки радіти американській позиції з початку війни, яка підтримує Україну з самого початку разом з
європейцями. Але ця війна проходить на європейському континенті, і ми маємо робити ці зусилля для того, щоб наша мета, для того, а наша мета, це не треба, щоб Росія виграла. Ми маємо адаптуватися до всіх сценаріїв, тому що майбутнє Європи не може залежати від американських виборів. Це така моя думка про суверенітет. Це не просто слова, це дії, які ми робимо. Дуже дякую. Я можу додати тільки те, що дійсно ці три угоди, перші три угоди, дають впевненості мені, як президенту, що ми не наодинці, і впевненості нашому суспільству, що Україна дійсно захищає наші спільні цінності. Я дуже радий, що Франція, Німеччина, Великобританія з нами разом і з дуже конкретними речами, які зафіксовані. Це дуже важливо в час війни, коли у вас дуже конкретний дефіцит. Ви втрачаєте дуже конкретних людей, які для нас найважливіше. І дуже важливо, що дуже конкретні є домовленості з цими нашими партнерами. Але я хотів би зазначити, що це не є альтернатива Сполученим Штатам. Ми всі разом, і цей союз Сполучених Штатів, Європи, Франції, Німеччини, Великобританії, цей союз нам дуже потрібен, щоб перемогти Російську Федерацію, яка дійсно абсолютно прийшла до нас неспровокованою війною. І я вірю, що ці угоди дадуть поштовх для того, щоб Сполучені Штати Америки в такий момент все ж таки пріоритизували допомогу Україні, аніж виборчому процесу. Я впевнений, що президент на нашому боці, Білий дом і двопартійна підтримка, вона завжди з нами була. Зараз є у них внутрішні питання, і дуже хочеться, щоб вони знайшли на них відповідь. Très bien. Je crois que cette question concluait notre conférence de presse. Дуже добре. Я думаю, що це було добрим заключенням нашої конференції, прес-конференції. Дякую, пані та панове.